Вітаю шановних телеглядачів! В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Сьогодні до нас в студію завітав харківський поет, прозаїк, гуморист, перекладач Микола Возіянов. Миколо Кириловичу, так судилося вам, так зірки випали, що народились ви на хрещення 19 січня. Тобто ось-ось тільки проминув ваш черговий день народження. І понад 50 років ви несете свій хрест. Я маю на увазі поезію, я маю на увазі творчість і слово. Тобто в Біблії, як починається, що життя почалося з слова, отак слово судилося вам нести впродовж усіх цих років в люди. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви лауреат численних премій, в тому числі і не тільки українських. Скажіть, будь ласка, а минулий, 2014 рік, судилося вам одержати якісь винагороди? Так, дякуючи Богові, я якраз був, 14-й рік був такий, що я отримав багато премій, відзначень. Скажімо, ось я отримав премію, Корнічуковська премія. Був в Одесі, проходив міжнародний конкурс на кращий літературний дитячий твір. В номінації поезії я став переможцем. І в 13-му році я там переміг, і в 14-му. І Одеса випустила отакий великий збірник всіх переможців, скажімо, в номінації проза для дітей, поезія для дітей, драматургія. Оце тобто такі. В цьому альманасі і ваші поезії, так? І повністю, так. Да. Те, що я рукопис посилав на конкурс, тут є. Я почитаю. Так, потім ще я отримав премію в 14-му році Наталі Забіли, теж за дитячі твори. Це всеукраїнська літературна премія. І отримав літературну відзнаку за книжку «Мудрації». Це премія Валерія Нечипоренка. Ну, оце, власне, спасибі Микола, за це. Микола Кирилович, вибачте. Але ви більш для мене знайомі, відомі, як автор гуморесок. Я знаю, що неодноразово від суботи до суботи звучали ваші гуморески, і вас харків'яни більш знають по ваших гуморесках як гумориста. Знаю, що поезія, а коли дитяча творчість у вашому слові ще й почала відзначатися? Це вже років 10 я пишу дитячі твори, якось випадково мені запропонували зробити переклад одне видавництво з української на російську. Я можу писати і російською, і українською. Я зробив, їм сподобалось, і я почав писати. Вийшло багатенько, більше 40 книжечок дитячих. Мене це зацікавило, у мене онука така, що читає. І сподобалось мені читати. Я співпрацюю з журналом «Малятко», «Пізнайка». Вони теж частенько друкують дитячі віршики. Ось, скажімо, чудовий журнал. Я вам почитаю віршик. Так, да, так, да, будь ласка. Добрий песик. Урдого котика ніс у молоці. Глузували з котика сірі горобці. Песик тим горобчиком змовкнуть наказав. Котику руденькому носа облизав. Ну, так. Да. І в «Пізнайку» є такий журнал, теж чудовий, і вони теж друкують мене. Ось такий вірш, який я прочитаю. Все і так ясно. Вчитель учнів запитав, що скажете ви, ваші 100 грамів заліза, а чи 100 халви? Звісно, річ, гукає Вова, зайві тут слова. Є, була і буде завжди вашою халва. Думай, Вова, вчитель мовив, не кажи завчасно. А навіщо довго думати? Мені так все ясно. Донести шматок заліза будь-куди у змозі. А халву не донесу, бо з'їм у дорозі. І, власне, оцей ж добірок, збірник, який вийшов
Одесі великим накладом. І тут і мої вірші теж. Я вам почитаю. Зелене жабеня. На лілеї серед дня спить зелене жабеня. Спить і бачить у вісні річку, луки осяйні. А по річці там і тут мухи смажені пливуть. У сметані павучки, в шоколаді черв'ячки. Від смачненьких ласощів, від приємних пахощів у носику лоскочеться, будитися не хочеться. Юрій, я вас попрошу, у вас краще вийде, почитайте оцей вірш. Миша сірого кота тягне в нору за хвоста. Кіт злякався, з переляку ухопився за собаку, а собака за індика, індик за чоловіка. Чоловік вхопився гору, миша всіх втягнула в нору. Раптом щось заговорило, у норі загуркотіло, з нірки вийшов чоловік, переляканий індик, кіт, собака і гора, і зачинилася нора. А куди поділась миша? Небелиці, дітям пише. Дякую. Ну, от так ви себе асоціюєте з цією мишею. Трошки схоже на репку, да? Так. Кошенятко в картузі. Кошенятко, що й казати, не таке, як інші всі. Полюбляє вранці спати в дідусевім картузі. Ой, сміялися ми з татком, я аж пити захотів, як картуз із кошенятком дід на голову надів. І це зима, і останній віршик дитячий прочитаю. Ялинка-балеринка. Ялинка-балеринка на сцені лісовій танцює бальний танець у шапці сніговій. Сніжинки-порошинки кружляють у танку, ялинці аплодують зайчата на пеньку. І радісно, і весело шумить зимовий ліс. Зайчата балеринку запрошують на біс. Дякую, Микола Кириловичу. Ви знаєте, це велика радість для письменника отак часто друкуватися. Тим більше, що так, я знаю, як це складно, як важко шукаються гроші на видання нових і нових збірок. А тут ви знайшли от таку нішу, такий собі от дитячий оту стежку, яка допомагає вам друкуватися. І задоволенням пишу для дітей. Але я вас знаю іншим. От є у вас, зараз я тільки фрагмент з поеми «Козацькі чайки» прочитаю. На морі чорнім сині хвилі, човни козацькі борознять, немов птахи багатокрилі, води торкаючись летять. Козацькі чайки в чорнім морі, під весла стелиться туман, в борні фортеці Крутогорі, і Ізмаїл, і Акерман. Вночі Стамбул, очаків вранці, кипить вода, триває пря, волають виснажені бранці до Канашевича Петра. Волає ненька Україна до Запорізького коша, один Дніпро, дві половини, навпіл розрубана душа. І тоді, щоднини, щогодини, сусіди, ближні, тин об тин, шукали докази і причини для шматування половин. Ставали друзі ворогами, і з ворогами йшли в похід. Вози котилися шляхами вночі на захід, вдень на схід. Були братанні й тортури заради общого добра. Дощенту знищила Батурин десниця деспота Петра. Ну от, бачите, історія повторюється, і знов ми не в мирній Україні живемо. Скажіть, будь ласка, от ви, тим більше, що ви самі уродженець Донбасу, да? З Горлівки, так. Отак от зараз у нас склалася доля, отаке горе прийшло на Україну знову. Скажіть, будь ласка, а зараз в цю тему пишеться, думається? Болісна, болюча тема, але згадую, я прочитаю вірш. Донеччина, я скучив за тобою.
Бодай у снах про юність нагадай, шматок вугілля теплого з забою мені на добру згадку передай. Без тебе у печалі перебуду, зове курганів сива давнина, твоїх степів до віку не забуду, і ти мене хоч зрідка споминай. Не обминай мене мовчанням за прикри похибки прости, шлях від гріха до покаяння в обхід ніяк не війти. Десь заблукали в німуванні думки безгучні голоси, ти неповторна і в мовчанні, ось вись з води тобі роси. Вразливе серце завмирає, коли Донеччина в вогні, коли сама себе карає, як, Боже, боляче мені. Ну от. І про Україну, власне, я прочитаю вірш. Серце моє, Україна, терном устелена путь, вгрузли дуби по коліна, гори минули несуть. Не сподівайся на милість, підлість чужа не дріма, щирість твою і терпимість ворог за слабкість прийма. Свято моє, Україно, гучно сигналить сурма, дума козацька невпивно душу з колін підійма. В грудях синів незрадливих серце відвагу кує, тільки лиш силу сміливих сила чужа визнає. Микола Кириловичу, ну, будемо сподіватися, що прийде знову мир на наші землі, і що знайдемо ми порозуміння з усіма політичними течіями, так. І вони врешті прийдуть до того, що от як зараз у нас єдина Україна звучить кожної секунди з телеекранів, щоб вона таки єдиною стала. І неділимою. Скажіть, будь ласка, а от що в останній час? Гумор пишеться? Значить, ви згадали «Від суботи до суботи», ага. Уже немає такої передачі. Ну так. Да. Є «Ми до вас в ранковий час». Там частенько читають той гумор, який вже написав я. Ви хочете, щоб я почитав гумор? Так, да, звичайно. Так, будь ласка. Гумореска називається «Будьмо мудрими». Кажуть, що вдача і доля людини значною мірою залежить від того, яке вона має ім'я. І це, мабуть, так. Якось однієї ночі чую, хтось мене обіймає. Та так гаряче дихати нічим. Просипаюсь, відкриваю очі. Поряд лежить, хто б ви думали? Ну, дружина, мабуть. Моя дружина Гануся. Тулиться до мене, цілує і палко шепоче. Петю, коханий, Петю! А я ж точно знаю, що я не Петя, а Вася. Уже 40 років. Хотів було гримнути. Ти, дорогенька, мене з кимось плутаєш. Промовчав. Дуже вже мені сподобалось, як жіночка гладить мої вуха, шию. Став тихенько підтакувати. Тобто, Петя, я твій Петя. А жіночка ще смачніше мене цілує. Вранці лагідно будить мене. Петю, час снідати. Вставай, сонечко моє. А так, ще вчора я був козел, а сьогодні сонечко. Зараз підхоплююсь, Петя встає, Петя вже встав і до столу. А там і печене, і варене, їм та Ганусю підхвалюю. А вона коло мене, мов ясочка, Петю, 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 Петю. А я ко-ко-ко, ко-ко-ко. Після тієї чарівної ночі я вже не Вася, а Петя. І не жалкую. І усім раджу, якщо ваша дружина, або, скажімо, чоловік називає вас чужим ім'ям, відгукуйтесь. Будьте мудрими, навіщо вам зайві проблеми? І ще гуморист. А якби ви? Дзвоненьке телефон. Беру слухавку. Я вас слухаю. А якби ви, чую приємний жіночий голос, замість
Я вас слухаю, чітко вимовили. Я читаю газету «Енські відомості». Отримали приз 1000 гривень. Не встиг оговтатись, слухку поклав. Це ж треба, лаюся, такі гроші програли. За хвилину зелень-зелень. Хапаюсь за телефон, як воротар за футбольний м'яч, вигукую якомога чіткіше. Я читаю газету «Енські відомості». Після невеличкої паузи чую голос мого шефа. Цікаво, і що там пишуть? Довелося повторювати те, що чув сьогодні по радіо. Одне слово викрутився. З часом я вже забув про цей випадок. Та як от дзвінок. Я його слухаю. А якби ви чую приємний жіночий голос, замість «я вас слухаю», вимовили, я користуюся прокладками скринцями фірми «Ляпус». Отримали приз 5 тисяч гривень. Сказала і поклала трубку. Ніч я не спав. Вранці дзвінок. Кидаюсь до телефону, кричу на своїм голосом. Я користуюсь прокладками скринцями фірми «Ляпус». Після довгої паузи голос шефа. І як? Що питати? Не муляють, сміється. Ні, запевняє. Ну-ну, зітхає начальник і кладе трубку. Ну, от так. Микола Кирилович, ви знаєте, дуже цікаво було з вами поспілкуватися. Думаю, що книги ще писатимуться і писатимуться. Дай Боже. І ми будемо з цього приводу зустрічатися і зустрічатися. Щасти вам. Дякую за участь в нашій передачі. І вам дякую. Це була програма «Слобожанщина слово». З вами спілкувався харківський поет, прозаїк, гуморист, перекладач Микола Возіянов.